Вітаю всіх на каналі Запорізької атомної станції. Ви дивитесь короткий огляд головних подій. В мережі енергопостачання 2, 3, 6 енергоблоки, 1 у резерві. На 4 та 5 енергоблоках триває ремонтна кампанія. 30 червня Запорізька АЕС виконала план з виробництва електроенергії за місяць, який становить 1 мільярд 487 мільйонів кВт-годин. Радіаційний фон в місці розташування атомної станції відповідає природним нормам, Запорізька АЕС працює надійно і безпечно. На атомних станціях України в роботі 10 з 15 енергоблоків. Станом на 1 липня атомні станції України через балансові обмеження недовиробили майже третину від запланованого обсягу. Щоб впорядкувати розрахунки, потрібно збільшити частку електроенергії, яка реалізується на ринку двосторонніх договорів. Енергоатом вже почав працювати на цьому ринку. 30 червня Українська енергетична біржа успішно провела аукціон з продажу електроенергії енергоатома за двосторонніми договорами. Встановлений на продаж обсяг становить 53 тисячі 400 мегаватт. Хімічний цех і цех дезактивації беруть участь у проєкті НЕК «Енергоатом» «Система спостережень за роботою персоналу та коучинг». Керівник спостерігає за роботою фахівця в процесі, ставить питання і оцінює за кількома критеріями. Найважливішою складовою коучингу є комунікація, обмін досвідом та відкрите спілкування між колегами та керівниками. На майданчику транспортного цеху будують технологічний комплекс. В трьох корпусах облаштовують майстерні, де автомеханіки зможуть ремонтувати автобуси та габаритні автомобілі. У зв'язку зі зростанням захворюваності на коронавірус в Україні заплановане на 1 липня відкриття плавального басейну не відбулося. Будемо сподіватися, що пік захворюваності мине і карантин завершиться 31 липня. На сьогодні працюють відкриті майданчики спортивно-оздоровчого комплексу та воднево-спортивної бази. Триває спартакіада Запорізької АЕС. 6 липня завершуються змагання з пляжного волейболу і розпочнуться ігри з пляжного футболу. 1 липня відзначили дату утворення у військовій частині 3042 Національної гвардії України, яка здійснює охорону Запорізької АЕС. В частині провели урочисте шикування, святкування відбулось з дотриманням правил карантину та без гостей. Докладніше про всі події дізнавайтесь на YouTube-каналі та підписуйтесь на сторінку «Атом ЗАЕС» у мережі Facebook. Слідкуйте за новинами, адже атомна енергетика – це складно, але цікаво.